вітаю всіх, хто з нами. Це діалог на Д1. Сьогодні мова піде про те, як будуть складати у цьому році національний мультипредметний тест ті, хто будуть вступати у заклади вищої освіти. Я нагадаю, що до повномасштабного російського вторгнення українські випускники здавали зовнішнє незалежне оцінювання для вступу у вищі навчальні заклади. І починаючи з 2022 року на зміну ЗНО запровадили національний мультипредметний тест. Цьогоріч його складатимуть вже втретє. Про його особливості, основні дати та на що варто звернути увагу, далі мова піде у прямому ефірі. Дуже буде цікаво і кому актуальна ця тема, тож не пропустіть. На всі питання відповідатиме Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю вас, пані Марино. Вітаю вас. Дякую, що знайшли час, прийшли до нас в ефір роз'яснити, розказати всі деталі, всі цьогорічні особливості, бо якраз у вас почалась така гаряча пора. 14 березня стартувала реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. І одразу давайте окреслимо цьогорічний календар, основні дати, щоб ми орієнтувались далі в розмові. Давайте. З 14 березня стартували і 11 квітня закінчується перший етап реєстрації на основну сесію. Ось такий діапазон дат. Далі дається ще 4 робочі дні з 11 квітня до 15 квітня. Це учасники, або яким відмовлено через недоліки в реєстраційних документах, або вони хочуть щось змінити. До речі, можна змінювати свої реєстраційні дані протягом всього періоду реєстраційного, але ще декілька днів з 11 до 15 квітня можна вносити корективи до своїх реєстраційних даних. І одразу я скажу, що ми в умовах війни. Якщо хтось з поважних причин не буде мати змогу зареєструватися в основний період реєстрації, то з 10 до 15 травня буде відкрито додатковий період реєстрації. Ось це всі дати, які стосуються безпосередньо інтервалів реєстрації. Надалі – інтервали проведення. Основна сесія національного мультипредметного тесту має стартувати 14 травня і триватиме до 25 червня. Але є особливості цьогорічні. Випускники минулих років стартують у травні. В цей час школярі закінчують навчальний рік. І школярі складають національний мультипредметний тест, починаючи з червня. Окремо. Це основна сесія. Я не кажу, що окремо, але розпочинають випускники минулих років і складають лише вони. Далі у червні можуть складати як випускники шкіл, так і випускники минулих років, в залежності від того, яка кількість абітурієнтів цьогоріч буде зареєстрована. Ну і надалі додаткова сесія, яка вже вона також планується одразу, вона буде проведена в декілька робочих днів липня. Тобто, календар доволі буде розтягнутий у часі. Починаємо у березні, закінчуємо у липні разом зі створенням кабінетів, разом з подачею документів. Але в цей тривалий час пройдуть сесії національного мультипредметного тесту. Особливостями ще є те, що цьогоріч він не буде двозмінним. Минулого року, за рахунок того, що процедура була коротшою, ми встигали провести кожного дня дві сесії. Цьогоріч одна сесія – один день, але тривалість за часу днів буде задіяно більше. Є якісь обмеження для випускників минулих років? Тобто люди будь-якого віку можуть так приходити? Вікових обмежень немає. Простіше сказати, хто має право скласти національний мультипредметний тест. Дуже просто. Випускники поточного року, випускники минулих років. Поточного року – це ті, хто цьогоріч отримує свідоцтво про повну загальну середню освіту. Минулого року, минулих років, всі ті, хто його вже мають. Або старого зразка – атестати. Тобто є атестат, є можливість скласти НМТ. Інших перешкод немає, незалежно від того, чи складалися ЗНО або НМТ у попередні роки. Обмежень також немає. Вступати можна з результатами до закладів вищої освіти України, з результатами 21-го, 22-го, 23-го або 24-го року. Ще не затверджено умови вступу до закладів вищої освіти України. Цей документ є також таким, на який варто звертати увагу всім тим, хто вступає
поступає до закладів вищої освіти, але за проєктом можна орієнтуватися і ґрунтуватися на таких постулатах. Національний мультипредметний тест буде містити 4 складові. Українська мова, математика, історія України – це обов'язкові тести і тест за вибором абітурієнта. З будь-яким набором предметів, я маю на увазі 4-й предмет на вибір, бо 3 є обов'язковим, можна вступати до будь-якої спеціальності закладу вищої освіти України. Але є одне але. Коефіцієнти кожного предмету для кожної спеціальності можуть бути різними. Не можуть бути, а будуть різні. Тобто там, де спеціальність і предмет узгоджуються, то ранг такого предмету зростає, його коефіцієнт є більшим. Якщо предмет і спеціальність, предмет за вибором учасника НМТ не узгоджуються, ну, припустимо, складають хімію, а вступають на іноземну філологію, то ваговий коефіцієнт цього предмету буде найменшим для цієї спеціальності. І з цим пов'язано моє наступне питання. Заклади вищої освіти, вони вже підготувалися до цього? Тобто їхні вимоги по предметах та інші, вони вже окреслені? Вступникам легко буде розібратись і зорієнтуватись? Наскільки мені відомо, то заклади вищої освіти орієнтують своїх випускників протягом року, приймальні комісії і заклади працюють круглий рік. Але, скажімо, те, що є документ, від якого відштовхуються всі виші для того, щоб затверджувати внутрішні правила, то його ще треба зачекати. Але задекларовані норми, ті, на які я зараз звернула увагу, мають бути присутніми, і саме в цьому розбираються наші абітурієнти. Тобто вони на сьогоднішній день знають, що будь-який предмет, який вони обирають, може слугувати їм, умовно кажучи, карт-бланшем для вступу до будь-якої спеціальності. Але вагові коефіцієнти, орієнтир вагові коефіцієнти минулого року або із проєкту умов прийому. До речі, Міністерство освіти і науки все ж таки обіцяє затвердити цей документ до кінця березня, і для випускників залишиться ще 2 тижні для того, щоб внести зміни в корективи в свої реєстраційні дані, якщо будуть проблеми саме неузгодженості вибору предметів. Але, здається, такого не буде, тобто учасник обирає з тих предметів, які є, які запропоновані, орієнтуючись на інформацію попереднього року і сюрпризів, які пов'язані з несподіваними нормами умов прийому, не мало б бути. У нас зараз з вами є можливість подивитися. Мій колега Іван Павлухін вийшов на вулиці Дніпра і запитав у вступників і у вступниць, як вони готуються до національного мультитесту, які поради дають тим, хто ще не визначився, та чи орієнтуються у самій процедурі проведення. Будь ласка, прошу. Ви випускниці? Так. Розкажіть, куди будете поступати? Ну, я планую до Львову. На початку року планувала до Польщі взагалі, але чим довше в Україні, тим зрозуміло, що не хочу до іншої країни, все-таки залишусь тут. І планую до Львову на стоматолога. Я планую залишатися у Дніпрі та поступати або на психолога, або на маркетинг. Розкажіть, будь ласка, як ви готуєтесь до НМТ? Якщо чесно, зовсім не готуюсь, сама готуюсь, бо вже змирилась з тим, що як здам, так здам. Ну, у мене додаткові заняття є, також ходимо до школи, там і часами сама щось проходжу, ну, але та так. Ну, можу сказати одне, що на початку року дуже були схвильовані, переживали, а зараз так взагалі спокійно, і розуміємо, що це не кінець світу, все одно, що все вийде. Реєструватись там після того, як вам видали документи, ви йдете... Коли вибираєте вже університет, та перед цим ви реєструєтесь на мультитест. Я би укрмова, самі класичні предмети, укрмова математика та доп. Предмет я би, напевно, взяв історію України. А чому саме? Ну, історія України – це не дуже складна для мене тема. Я доволі гарні оцінки отримую по цьому предмету. Та я думаю, для мене буде це,
найпростіший варіант. Більше підтягую свої оцінки, свої знання по предметам, які буду здавати. Та думаю, як перед НМТ я буду займатися з людьми, які мені більше підтягнуть по цьому предмету. Я не здавав ні НМТ, ні ЗНО, адже це був перший рік повномасштабного вторгнення. Нам в коледжі зробили типу такої сесії. Ми обирали білетики по українській мові. Там була якась чесна мова, ми про неї розповідали і здавали маленькі тести по тій частині мови. Буду відвертим, я не готувався, адже був певний, що я знаю. На другому курсі варто вже пройти НМТ або ЗНО, що цього року буде. Адже я на другому курсі коледжу, і це буде, типу, як 11 клас закінчили. Зараз навчаюсь у 81-му ліцеї та планую поступати на маркетинг. На даний момент навчаюсь у 10-му класі, і ми зараз тільки там тренуємось з вчителями. Математику – це точно, українську мову, англійську буду здавати та історію України. Готуватися бажано заздалегідь десь з 10-го класу, тому що з 11-го це дуже тяжко, тому що в школі дуже багато задають завдань, і ти не встигаєш до НМТ готуватись взагалі. Тому краще трішки на школу забити, так сказати, і триматися на середньому рівні, а більше готуватись до НМТ, бо це дуже важливо зараз. Спочатку я дуже переживала по поводу вступу, але потім я зрозуміла, що це просто бали, на свої знання ти перевіряєш і все. Головне вступ пройти на прохідний бал, якщо там на бюджет, то треба трішки піднапрячся. От. А так настрій чудовий, головне, щоб не було сирен в цей день, тому що буде переноситися, а це дуже погано. Потім за маленький проміжок часу треба буде пройти. І тому краще, щоб без сирен це все було. Щоб скласти добре НМТ, краще проходити більше тестів. Воно здорово запам'ятовується, дуже добре. Я сама на собі це перевірила. Ти декілька разів пройдеш тести, і там вже питання повторюються. Якщо там 200-100 питань ти проходиш по одній темі, то вони дуже повторюються, і ти запросто за секунду їх вирішуєш. Бажаю вам готуватися краще, але не забувайте про відпочинок, тому що це дуже важливо, щоб мозок відпочивав і гарно вам скласти НМТ в наступному році. А в наступному році буде 5 предметів, тому готуйтеся дуже ретельно. Отже, ми повернулися в студію. Пані Марино, одразу прокоментуємо останню репліку. Чи буде 5 предметів у наступному? Давайте ще й раніше. 5 предметів ще не планується, але давайте і зазначимо те, що діти чомусь налаштовані на 3 предмети. За кліше минулого року. Тобто хлопець сказав, що йде або... Йде обирати історію. Українська мова, математика, а далі предмет за вибором. Так ще йде історія України плюс предмет за вибором. Історія України не є предметом за вибором. Вона є обов'язковим предметом. До речі, ми опрацювали на сьогодні вже декілька сот документів, які від вчора нам учасники подавали на реєстрацію. Проблем з вибором предметів немає. Але може бути ілюзія того, що складається історія України, але не враховується в конкурсному балі, якщо учасники рахують до 3 обов'язкових. Ні, всі 4 предмети є в конкурсному балі. Ще раз повторюємо, українська мова, математика, історія України і предмет за вибором учасника є складові конкурсного балу для певних спеціальностей вищої освіти України, на які треба буде потім враховувати на вагові коефіцієнти, бо кожен предмет буде мати свою вагу у конкурсному балі. Ось так. Не дуже складно, але є розуміння. 4 предмети і коефіцієнт. Також говорили про те, що збираються всі класом і разом з класним керівником реєструються для участі у мультитесті. Так це відбувається. Тобто я так розумію, що контролює школа, як це відбувається. Якщо ні, то скажіть, на що звернути увагу саме при цій процедурі реєстрації? Де можуть виникнути питання? До чого зарані можливо підготуватися? До речі, клас і класні керівники можуть допомагати, але зобов'язання у школи реєструвати дітей немає. У школи є зобов'язання надати довідку, що наші випускники отримують повну загальну середню освіту у червні поточного року. Все. Але, дійсно, школа може допомагати. Куди ж без цього? І учні, вони ж не будуть, вони можуть телефонувати, ми відкриті, наші телефони відкриті, але зазвичай для них компетентнішим буде класний керівник. Тобто людина, яку вони знають, яка вела їх по школі останні 5-6 років,
років, а не установа, яка може опікується і знає більше, але вона на дистанції. Тому це вже і наша задача, щоб класні керівники знали все. А для того, щоб знати все, це треба розуміти, що для реєстрації знадобиться паспортний документ. І може, от, до речі, купа питань, чи може бути закордонний паспорт, слугувати тим документам, за яким можна реєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання. Так. Всі документи, які посвідчують особи в державі Україна, можуть бути застосовані для реєстрації на НМТ. Надалі, має бути ідентифікаційний персональний номер кожного учасника тестування. Якщо за релігійними переконаннями учасники відмовляються, то інші документи, наприклад, паспорт у формі книжечки, містить помітку таку. І це є поважною причиною не надавати ідентифікаційний код. Але поважна причина має бути для того, щоб не надати ідентифікаційний код. Ідентифікаційний код або ідентифікаційний персональний номер – це одне і те саме, є обов'язковим документом для подачі реєстраційних документів, вибачте за тавтологію, на національний мультипредметний тест. І ось третій документ – це або довідка про те, що цьогоріч абітурієнт здобудить повну загальну середню освіту, або атестат. Для деяких категорій можуть бути і інші документи. Припустимо, паспортний документ виданий іноземною мовою. Дуже просто і логічно, має бути нотаріально завірений переклад цього паспортного документа з мови, яка видавала цей паспортний документ на українську. Далі, свідоцтво про зміну імені. Може таке бути. Всиновили або з будь-яких інших причин змінювалось або ім'я, або прізвище, або по батькові дитини. Також, якщо атестат або документ, або свідоцтво про повну загальну середню освіту був виданий саме на старе прізвище або на старе ім'я, а зараз інше і нове, то має бути документ, який узгодить ці зміни в документах, які видані в попередніх періодах, і документи, які подаються на національний мультипредметний тест. Окрема категорія – особи з особливими освітніми потребами. Так. Це категорія, де мають організаторами бути створені певні умови. Регламентується медичними документами, де лікарі зазначають за формою встановленого зразка коди, і відповідно до цих кодів організатори встановлюють умови проведення, вони мають бути створені в пунктах тестування. І якщо ці умови не можуть бути створені, тобто лікарі прописують, припустимо, те, що не знаходиться в стандартизованому переліку, а ми не можемо, то це підстава у регламентної комісії при регіональному центрі оцінювання якості освіти є право відмови за таким документом, але далі у закладі вищої освіти це співбесіда, це інший формат іспиту, якщо людина не може за станом здоров'я складати національний мультипредметний тест. Але орієнтуватись на меседжі, короткі повідомлення десь тут не варто. Треба розбиратися в ситуації. На нашому сайті dnipr.test.dp.ua є певна рубрика для осіб з особливими освітніми потребами. Або наша консультація буде у нагоді, якщо батькам або дітям треба в цьому питанні розібратися. Хочу уточнити, з досвіду минулого року, як люди з особливими освітніми потребами вдалося їм скласти тестування? Да, так. Було організовано. Достатньо. Я не хочу перераховувати нозології, але, на жаль, мабуть, достатньо високий відсоток людей, які потребують створення спеціальних умов. Це інсулінозалежні діти і діти, які потребують сурдоперекладу, діти, які потребують збільшення шрифту. Але збільшення шрифту, до речі, не є проблемою. Ми можемо програма проходження тестування передбачає збільшення шрифту з клавіатури. Це не є проблемою, але така умова є. І діти можуть потребувати або додаткове освітлення, яке має з собою бути, або збільшення шрифту. Тобто, дійсно, з цим питанням треба розібратися. Є перелік умов, які організатори зобов'язані надати абітурієнтам для проходження тестувань. Ось вони будуть надані. Якщо лікарська комісія вважає, що в переліку немає умов, а вони мають бути створені для того чи іншого абітурієнта, то зазначає. І регламентна комісія розглядає це питання. Якщо можна, вони створюються. Якщо не можна створити
виконати ці умови, то відмова. І тоді право співбусіди до закладу вищої освіти України. Тобто, якщо загальна картинка складання саме цієї тематики, то вона така. Пробних тестувань не буде. Але на заміну є демо-версії. Демо-версії тестів, які будуть, вони є аналогами тестувань. І плюс, на платформі «Всеукраїнська школа онлайн» є розділ «Національний мультипредметний тест демо-версія». Там розробники надають інструментарій, дуже наближений до інструментарію, який використовується під час національного мультипредметного тесту. І оце моє питання, як от організувати такі умови, прям умови, які максимально наближені до проходження національного мультипредметного тесту, якщо виникне таке бажання от дітям саме потренуватися в цих умовах. Зареєструватися на сайті «Всеукраїнська школа онлайн», обрати ті предмети, які обираються для проходження національного мультипредметного тесту, пройти їх. І, до речі, ще перевагою цієї програми є те, що наприкінці буде не тільки результат, а і аналіз того, на які теми варто звернути увагу. Тобто не просто номери завдань, де правильно або неправильно надана відповідь, а що саме треба довчити, на що звернути увагу для того, щоб бути успішним під час складання тестів. Ця опція доступна вже? Вона давно доступна. І безкоштовно. Да, і безкоштовно. Дуже полюбляють наші випускники ресурс освіта.ua, і там є тести усіх попередніх років, як за темами, так і за роками складання комплектовані варіанти. Нічого поганого я не можу сказати. Це відкрита частина банку тестових завдань. Діти мають тренуватися, вони можуть тренуватися. Це все безкоштовно. Крім того, безкоштовні пробні тести організовують заклади вищої освіти України, деякі курси, тобто можна проходити тестування будь-де. І мені здається, чим більше різноманітних буде тестів пройдено, тим буде простіше адаптуватися під час проведення. Але ще раз повернуся, Всеукраїнська школа онлайн-платформа і тест, демонстраційна версія тесту, яка скомпільована спеціально для цієї програми, надасть уяву абітурієнтам стосовно інструментарію під час національного мультипредметного тесту. Можна користуватися, подивитися, що виходить, що не виходить, для того, щоб адаптуватися. Там є одна особливість, така сама, як і під час проходження тестування. Спочатку обирається відповідь, а потім вона зберігається, надсилається на сервер повторною кнопочкою. Тобто обрати відповідь, а потім надіслати відповідь. До речі, технічні проблеми, які були в попередні роки, вони могли бути пов'язані з непорозумінням саме натискання другої повторної дії стосовно надсилання відповіді на сервер, або затримка обробки в часі зворотнього сигналу. Яка остаточно зберігає вже. Так, яка остаточно зберігає. І хочеться звернути увагу, що сам цей момент можна буде пройти додатково саме з використанням цієї платформи. Але якщо говорити про проведення мультитесту у реальному часі, це буде тести з двох предметів, потім перерва, плюс знову тести в двох предметах. Якщо говорити по структурі, розкажіть оці деталі, будь ласка, і що можна брати з собою? Тобто це доволі довгий період часу. Структура тесту, ви абсолютно правильно проговорили. Спочатку тест «Українська мова і математика» інакше бути не може. Тобто перший модуль тестування – «Українська мова і математика». Дві саме години тестування. Порядку? Учасники самі можуть обрати порядок виконання, наприклад, спочатку математики, потім української мови, але в модулі два предмети. Далі можна сказати, що вони будуть мати спільний час. Тобто година на кожен тест, але дві години спільні. І ці дві години спільні учасники можуть використовувати, як їм захочеться. Тобто можна витратити 40 хвилин на математику, якщо вона сильна, і більше посидіти над українською мовою. Можна навпаки, якщо українська мова більш сильний предмет для учасника тестування, для абітурієнта, залишити 40-45 хвилин на виконання цього предмету і година 15, година 20 на математику. Тобто розподіл часу в модулі за учасником тестування. Далі, 20-хвилинна перерва. Можна буде з'їсти бутерброд, попити водички, просто відпочити. Далі для всього пункту знов година
дві години тестування, історія України і предмет за вибором, і правила таке саме. Можна буде обирати, з якого предмету стартувати і розподіляти час між історією України і предметом за вибір, на вибір учасника. Тобто далі вже чекати закінчення у сьому пункті не потрібно. Якщо учасник закінчить раніше, він може йти. З собою можна мати водичку, бутерброди цьогоріч, але металошукачі цього року повертаються через зловживання учасників використанням гаджетів під час проведення сесії тестувань і відеоспостереження у Дніпропетровському регіоні, як було минулого року, так буде цьогоріч, і цьогоріч відеоспостереження буде в усій Україні. Ми будемо говорити про те, що процедура удосконалюється і учасники мають дотримуватися порядку доброчесності. Якщо лунає повітряна тривога? Якщо лунає повітряна тривога, ми будемо робити все можливе, щоб тестування саме для випускників шкіл пройшло в укриттях. І тоді, якщо буде тривати повітряна тривога, то тест перериватись не буде. Якщо тест буде проводитися не в укритті, а просто в пункті тестування з укриттям, то тоді буде перерва на повітряну тривогу і продовження тесту. Але ми розуміємо, що для того, щоб були зручні і комфортні умови, ми маємо писати саме в укриттях. І якщо коротко проговорити про те, як доступне складання мультитесту для тих дітей, які за кордоном, але планують вступати в українські заклади вищої освіти. Вони можуть складати за кордоном. На сьогоднішній день є перелік країн і перелік міст в цих країнах, де будуть створені тимчасові екзаменаційні центри. Але за кордоном є одна певна особливість. Кількість місць обмежено. І тому вони може бути і дуже великим, але може бути і обмежена кількість місць для певної категорії. Наприклад, Краків містить між 200 і 300 місцями, але наших випускників в Кракові більше. Варшава надає велику кількість місць, але між Краковом і Варшавою є значна відстань. Тому я раджу закордонним дітям, які наші перебувають за кордоном, не зволікати з реєстрацією. Розпочинати реєстрацію в перші дні для того, щоб обрати для себе зручне місто. Бо якщо квота буде вичерпана, то це місто вже обрати буде не можна, навіть якщо воно є в переліку тих, де буде проведене тестування. В Україні такої особливості немає. Всі діти, які обирають місто проживання Україну, будуть розподілені в пункти України відповідно до місць проживання. Але також не в кожному місті, не в кожному районі, але в радіусі певних кілометрів, до яких транспортне сполучення буде доволі зручним. На Дніпропетровщині в деяких місцях не будуть проводитися НМТ. Так. Будемо казати, що геометрія війни не дає змоги нам це зробити. І деякі території будуть закрити, їх закривають цивільні військові адміністрації для проведення масових заходів, але це буде не вперше. Тобто і минулого року також не всі території були відкриті. Діти переїжджають і складають в більш-менш умовах, які можна назвати безпечними для тієї ситуації, в якій ми перебуваємо всі з вами. Тобто діти при реєстрації в переліку обирають бажане місце? Ні. Вони обирають те місце, де вони проживають. Тобто Нікополь буде обирати Нікополь. Марганець буде обирати Марганець, як місце проживання, якщо діти там знаходяться. Але в Нікополі і Марганці проводитись національний мультипредметний тест не планують. А ті, хто не будуть вступати до закладів вищої освіти, вони теж здають? Ні. Вони мають право не складати. Коли було ЗНО, воно було одночасно державною підсумковою атестацією, і не складати державну підсумкову атестацію не можна. НМТ – лише тест, за яким проводиться вступна кампанія. Атестати видаються відповідно до семестрових і річних оцінок. Тому, якщо немає потреби вступати до закладів вищої України, немає потреби складати національний мультипредметний тест. Вчора я на конференції, було питання, чи можете ви його відмінити. Ну, я розуміла, що це питання від дітей. Кажу, навіщо його відміняти? Вам потрібно не складаєте.
Ми з вами окреслили основні особливості. Вже сплинуло півгодини нашої розмови. Можливо, ми не торкнулися якогось питання, і зараз ви би хотіли наголосити на ньому, або на що варто звернути увагу саме зараз на цьому етапі? Підготовка програми зовнішнього незалежного оцінювання, за якими складаються тестові завдання. Зазвичай діти про це забувають або покладають відповідальність на вчителів, репетиторів або будь-кого. Тобто, що будуть питати на тестах? Ось є перелік, є офіційний документ, він називається «Програма зовнішнього незалежного оцінювання». Вона не змінилася з часів зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто перелік тем, що питають. І на цей документ, на який треба зважувати, окрім тренажерів і проходження тестів, ще, а які теми я маю галочками вивчити? Галочками проставити, да, чи вивчити? Да. Чи і навіть те, що називається біла пляма. Ось це я вивчив, це я маркую, а це я не вивчив, це в мене залишається. І це треба довчити, а потім взяти ресурс і відпрацювати тести за кожною темою. На мою думку, це ідеальний спосіб підготовки. Відповідальність, планування. От коли абітурієнт візьме відповідальність за складання тесту на себе, все вийде. Бо ресурсів відкриті безліч. Треба ще обрати для себе, щоб не втонути. В кількості пропозицій, які на сьогоднішній день є. YouTube, посібники, консультації, вебінари – друзі, які щось радять і рекомендують. І можна не зорієнтуватися, змінюючи або репетиторів, або джерела, або вчителів. Ось є канва, програма. Я вчу. Що я вчу? Є відкрита частина банку, знов ресурс освіта.ua, завдання за темами і зразки завдань попередніх років. Цієї канви вистачить для того, щоб мати змогу зосереджено підготуватися і бути мотивованим при складанні тесту. Я вам дякую за цю розмову. І протягом того, як буде тривати ця процедура складання національних мультипредметних тестів, ще ми можемо зустрічатися, якщо будуть питання у наших глядачів, і давати на них відповіді. З нами сьогодні була Марина Горбенко-Хвастунова, директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти. Ми говорили про те, що почалась реєстрація на національний мультипредметний тест. Окреслили те головне, що треба знати у цьому році. Якщо у вас ще є питання, пишіть нам у соцмережі, або телефонуйте за номером прямого зв'язку із нами, або ставте питання у коментарях на Ютубі під цим відео. Ми обов'язково дамо на них відповіді. Це була програма «Діалог». На все добре. Побачимось.